очікування бою важче, ніж сам бій. Постріл! Если я сейчас буду говорить то, что я думаю по факту про Кажіть, що ви людей, думаєте. вы не опубликуете ваши репортажи. Обіцяю, що публікую. Не надо ничего публиковать. Давайте быть деликатными. Чекайте, бо може тут нас визивають, а ми зараз все, стоп, війна, а у нас преса. Гармата! Постріл! Наша сьогоднішня історія про 108-й окремо гірсько-штурмовий батальйон. Цей підрозділ уже 10 місяців знаходиться на Бахмутському напрямку, і частина цього шляху – це дуже і дуже важкі бої. Ми вам розкажемо про те, як працюють легендарні вже аеророзвідники цього батальйону, як у них працює лабораторія і що вони роблять на 3D-принтерах. І так само розкажемо, як вони беруть вагнерівців у полон. Якщо вам сподобається наше відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал, нам трохи не вистачає до 1 мільйона, і ми будемо дуже також вдячні за ваші коментарі, які ми всі читаємо і іноді навіть відповідаємо. То нормальний, то свій канал. Здесь ситуация, чтобы критически изменилась, не изменилась. І щоб критично не змінилось від якого періоду? Ну, типу, від січня та від грудня? За півроку. Если есть какие-то мелкие перемещения, то они локальные. Тактические, но не стратегические. Я подозреваю, что противник просто не тянет одновременно много направлений и, по моему мнению, не потянет. А чого ваша думка, що не потягне? Потому что пидоры. Нет, потому что, они ж чем берут? Берут сейчас количеством, а не качеством. 24 лютого у нас было что? У нас был эффект неожиданности. Здесь же за время боевых действий достаточно перегруппировались, оценили свои возможности правильно, распределили свои силы, и таким образом, получается, имея численный перевес в их сторону, меньшими силами, правильно располагая силами и средствами, грамотно действуя, удерживать те рубежи, которые здесь нам доверены. Для нашего батальона, который уже очень длительное время, много лет занимается этой работой, ситуация подконтрольна. Каждый знает свою работу. Разведчики летают, пехота смотрит, артиллеристы стреляют. А це що ви робите? Примерзает рукояточка, да, на морозе просто. Нужно пару раз разработать. Это нормально, как бы это не проблема. Это проблема смазки, которая там внутри. Це якась французька, да, сказали? Да, это французский нарезной миномет РТ-61. Сейчас он массово поступает в подразделение ЗСУ. І що, як вам? Миномет отличный по сравнению с советскими аналогами. По сравнению с классическими минометами он более удобный, учитывая то, что он более объемный, громоздкий. Напротив же, удобность наведения в разы выше, чем в классических минометах. Дальность стрельбы здесь на районе 8 километров обычным боеприпасом, неактивно-реактивным. Проверимся. Так, 0461, Да. 11, 16. 11, 16, 4, 61, да? Да. 7-й заряд минус ствол. Мінус полі. Миномет, уши. Постріл! Дефицита боеприпасов в войсках нет. Есть просто лимит, который желательно по возможности придерживаться.
с одного расчета в день. Я говорю, за наш расчет мы можем выкинуть при каких-то критических обстоятельствах там, в день спокойно 50 мин. Это достаточно. Мінус полі. 4,61. Да. 10-16. Спіши. Плюс. Миномет, уши. Постріл! Що думаєте про демобілізацію, Про демобілізацію? про втому, про Нам- те, хто має воювати? Бо зараз, Нам знаєте, демобилизация не нужна, пацаны мои готовы здесь сгонить. це ви жартуєте. А не, демобилизация, не знаю, как демобилизация, но ротация желательно. Людям нужно отдохнуть, набраться сил. Солдат эффективный до тех пор, пока он отдохнувший. Ну просто ви ж знаєте, що йдеться якби дискусія, що продовжується мобілізація, що одні кажуть, мають воювати професійні військові, там, а інші кажуть, професійні військові скоро закінчаться з таким, якби, ну якщо їх не будуть міняти. Дискуссия вся в политической среде – это попиздела дочка. Должны быть действия. А в военное Это время шо попиздешь? действия принимаются президентом. Пусть президент даст отдельный указ, который будет как-то определять наши перспективы, тогда будем о чем-то говорить. Пока указа нет, значит, работаем дальше, держим рубежи, делаем свою работу. Мінус полі. Миномет, уши! Постріл! Що по чому працювали? По пидорам. Так и опубликуйте. Конечно, мы заебали здесь находиться. Мы ж не роботы, блядь. Или ну, вы что думаете, что мы здесь будем вечно гнить? Конечно, мы желаем, конечно, мы желаем ротации и замены. Просто мы понимаем ситуацию, что это наша работа, ее нужно делать. Но люди не роботы, и дурак понимает, что люди не роботы. И никто здесь не сможет эффективно десятилетиями воевать. Ресурс общепринято так, я не знаю, где это вычислено, общепринято, что ресурс эффективного солдата условно там год-полтора. Это тот период, который он способен еще как-то выжимать свой максимум на фронте. Настя, вы знаете, что человечество приспособлено к комфорту. Никто намеренно идти умирать не хочет. Это нормально, когда человек не хочет идти умирать. Но есть конституционный долг, правильно, Ну есть от мужской я про долг. це, про И відповідальність. иногда і про... человека для того, чтобы переубедить, напомнить ему, что есть конституционный долг и мужской долг, его нужно заломать и кинуть в машину. А на их мнение я хуй уложил, что им это не нравится. Еще раз, эти люди не роботы. Вон там є люди, найвоюють, я вдома Вони сидів. вже вміють. Я би вдома сидів, я так само би сказав. Передаю привіт своїй коханій дружині Наталі і двом синам Любчику і Олександру. Будете бачити, у нас все нормально, працюємо. Я вас люблю і скучаю. Все, па-па. Тайга, зима, сніг, капець. Я такого взагалі всього можна вимогти. А можна до вас? Едельвейс. Мій товариш їхав на Може, я це в блокпості з телеграм-каналі? наклейкою на машині Дельвейс. О, Дельвейс, все, їжджай. Десятку зараз вважають. Да. Десятку, так. Так? Це правда, і 108-й дуже. От ми прийшли до вас, у вас типу така малесенька тут бліндажик, і ви тут типу, разом. І ви, напевне, одне про одне знаєте, ну все, бо типу. Що, Вася, брат мій. Ми все знаємо один про Ну, одного. ми знаємо, він, от, наприклад. Ми з сім'ями дружимо. В смислі, брат, це ваш побратим чи чи реально ваш брат? А ми що не похожі? Похожі. Рад, я казав, що ми. Що я кажу? Наприклад, ми з Васем разом Капець, тут поможе це. Ну ми вчилися, але ми не знали один От так одного. я не бачу. Ну, Він був, так скажімо, от він був у першій роті, я був у другій роті. Так. Так, ну от навчальних ротах.
Ми не знали, ну бачили один одного все. Так склалося, що прийшли разом в частину, та й тут знайшли багато спільних інтересів. Наші жінки здружилися разом. Ну, все так дружимо з сім'ями та і зразу. Деколи були такі моменти, що я не міг вийти на зв'язок 3 доби, 4, то моя жінка подзвонила до його, зателефонувала. Наприклад, Вася сказав, що зі мною все добре. Може і до Васі, і до Васі може дзвонити. На такі дзвонить. Ти може і не знаєш? Я часто чую, що типу, от українська армія краще тим за російську, що дуже багато відповідальності на от командирах рот, навіть командири зводів, що ви самі приймаєте рішення, що типу немає цієї жорсткої вертикалі, як це в Росії. Там, типу, поки не спустять з самого верху донизу, типу ніхто там не ворухнеться. Ну, все правильно, а ви думаєте, 24-го, що ми зупинили такий масований наступ? За рахунок того, що мала ланка командирів, низька ланка, це від командира батальйону і нижче, приймали самостійні рішення. Наприклад, як в нас, так в будь-якому іншому підрозділі. Командир роти без проблем може визвати артилерію або міномет. Воно є все безпосереднього впорядкування. Це ж не треба, наприклад, мені звертатися до командира батальйону і так далі, щоб він дав добро і скільки і так далі. Це все приймається миттєво. Керують дуже добре, дуже. Це і навіть не Це ви вищі кажете, командири тому що вони теж. тут сидять? Ні, це реально того, що я розумію трошки, якби чесно. Ні, просто вам кажу, це навіть старші мужики, у нас з нами воюють і афганці є, люди, які були в Афганістані, і вони їх, Поважають. Я не знаю, так, вони реально поважають, це факт. 90% займаєшся людьми. От дійсно, це там головна наша зброя це люди. Але все одно ж приходять постійно нові мобілізовані. Як їх ви якось відбираєте зараз людей в десятку? Ваші батальйони. Не відбираю. Це дуже болюча тема, про яку ми не будемо говорити. Так, це упустимо. Бо не відбираєте. Кого приведуть, того цей. Ну так. Просто, знаєте, Ви маєте розуміти, в цих моментах зробимо просто пі. самі вмотивовані, самі вони воюють вже з лютого місяця, розумієте? А тепер приходять менш мотивовані. А тепер приходить того, кого привели. Хто приходить сюди? Приходять тих, кого зловили. Кого зловило. Ті, хто мали воювати, вони вже тут. Ті, хто хотів, Ті, хто хотів. ті, хто так. прагнув щось Хто змінити, прагнув. хотіли щось відстоювати, вони вже або, скажімо так, загинули, або тяжко поранені, або вже просто вже не мають. Так. Змоги, сили і Чому тому людей подібне. збирають, от, і так буду говорити, бо людей ловлять просто на вулиці старших. Чого не приходять? У мене мала кількість приходить молодих. Мені не треба від 18 років до, наприклад, від 18-річних хлопців. Мені таких не треба. Мені треба 25 до 35. Оце нормальний, якраз такі люди, які знають, вже нема того страху дитячого страху такого. Вже більш такі серйозні хлопці, розуміють чого. Чому, наприклад, качалки, оці біцепси, трицепси, Можна у вас в роті. Спортом займатися, залізо тягати вони мають здоров'ячко, будь-хто там. А сюди приходять старші хлопці, які вже зірвали спину для того, щоб щось зробити. Щоб мати, коли вони ще працювали для своєї сім'ї, для своїх дітей і прийшли сюди. Було поповнення нещодавно, і я пішов з людьми знайомитись. Там самий молодший був, йому було 46 років. І один так мені каже, я говорю, як, а ви де там, що там? Я, каже, в 85-му році мріяв в десант потрапити. Я говорю, друже, мрія здійснюється, ти майже в десанті. Але в цілому наші люди, що в мене є в роті, вони є патріоти, вони є герої. Коротко і ясно, вони є герої. Вони тут таке відстоюють, такі наплив артилерії, в таких умовах, що мені взагалі нема що на них жалітися. Вони коротко і ясно, вони є красавчики. Так і є. І я знаю, як то важко. То просто адський труд. Піхота то тягне весь тягар цієї війни на собі, то вам будь-хто скаже. І мені хочеться кожного обняти і розцілувати, бо хлопці таке на собі тягнуть, але вони майже ніколи не ниють, нічого. Бо розуміють, що вони мусять, бо ніхто крім нас.
Але найважче це що в піхоті? Це, типу, ця рутина, це життя в окопі, чи, ну, я маю на увазі, так, є обстріли, є якби... Психологічно. Напруга. 40 Щоденна важка напруга. Ну, брати денний час, так людина спостерігає, людина бачить, людина оцінює нормальну обстановку і тому подібне. Нічний час. Ну, це постійно напрузі. Людина ними постійно спілкуємося. напрузі. Я з ними Морально це, ну, це дуже важко. 5-40 метрів. вони З Вагнером цим спілкувався. А ви Володя. перегукувалися з ним? Ну, звичайно. Та Вони там кажуть, 20 давайте, метрів. я їм ходіть сюди. Ну, а що робити? А вони кричать теж, і це давить на психологію, на психіку дуже людям. Ну, не всіх треба теж піднімати якось. І оце морально дуже важко. Тому що ну, величезні ракети тобі в окоп не летять, звичайно. Але вже психологічно вже напружений, а вночі дуже важко, бо ну, видимість, самі розумієте. А вони лізуть, вони обкуряться там їм. І, ну, серйозно, ну, може відео бачили, як вони лізуть, вони по своїх лізуть. В жовтні Там- було страшне, коли Якби вони ця були адекватні, мобілізація, то- перша волна пройшла в них хвиля. Їхня. Да, і тут недалеко у нас Вони назад в в них посадці просто їх клали там десятками і сотнями, а вони лізли. Це просто як в якому-то фільмі жахів. Просто. І оце дуже не так, бо того, що якби якісь адекватні, вони б хоч від там один, другий загинув і відійшли. А ці ні, ці в полон не здаються і назад не, бо їх там теж свої. Ну, чесно сказати, сильні воїни вони. Так, вони Вагнерівці. штурмують, вони там клас такий, вони штурмовики. Це не то, що там я їх, хвалю, що ми погані. Ми теж, порівняно з ними, ми теж сильні. Але от іменно Вагнер, що я хочу сказати, що в них дуже зроблена серйозна дисципліна. В плані якому? Ну, відступ, значить ти або загинеш на полі бою, або загинеш там. Розумієте, так вони в них. Нема... В них немає іншого варіанту. Вагнер скільки з нами тут тусував? Та 3 місяці мінімум, може і більше. Їх просто на Солідар зараз. Ну ми їх тут там нормально. Ну 3 місяці Теж точно, гарно. так? Вагнерівцям рознь. У нас командир роти в полоні зараз. Угу. Командир першої роти. Першої роти, він тут недалеко ось попав в полон. То от сусідній посадці. Теж влітку, так? Да? Так. В липні місяці десь. Коротше, це були найважчі походи. Він заводив часи. людей на позицію, вони спочатку відійшли, потім він заводив їх людей, а там вже були. Ну та літо це скрізь був на всьому напрямку. Да. Саме Бо важчий не було період був. боєприпасів, не було Не зброї. було нормально. озброєння, це саме важчий період був. Та й вони перли як сумасшедші там. Ну. Танками. Прориви по 12 танків, по 10 танків. 7 воїнів попало в полон, і 4 вже з них повернулося. Що, в якому стані вони повертаються з полону? Там морально, фізично? Ну, то звісно, що схудші. Морально нестійкі, зараз там потребують реабілітації різних типів. Ну так, добре, що повернулося, добре, що живі. Борзі, я зараз карандашки вирушив. Імунітет уже сформувався. Чого вам не вистачає? Жінок. Я теж хотів сказати. Вдома. Ротації не вистачає. Да, і хлопці дуже хочуть. Печінку всі. Хоча б 10 днів бути вдома і 2 місяці тут. Ніби вистачило і моїй жінці. Хоча б так. Це вас мова? Ще раз. Ні, це не лов. Берце? Ні. Це жіночі взагалі. Ну, талани. ЗСУ. До речі, непогані берці. От дивіться, навіть осколками, бачите, як посікло? Ні, це серйозно, правда. Та я помітила одразу. І що все рівно вас вони ще посікло. тримаються. Ні, ну вони не на ногах мені посікло, просто в джеп згорів, як згорів, розбили, і вони були в джепі і там посікло. Але вони такі дійсно хороші. Прилетіла нам бомбочка. Така нормальна. І така нормальна. Йому і купили одяг. машину, він там тримав своє майно. Та ще дотепер мені згадує, що його машину знищили. Але бачите, Бог ще, напевно, хоче, щоб я воював, бо бронежилет, каска і РПС-ка, і там були 2 гранати. І Все лише? все ціле. Та якщо на війну, тобі священник то все покропив. Щоб ви Міняє. розуміли, оце люкс бліндаж. От хлопці там Преміум люкс. да, преміум. на нулі вони про таке навіть не мріють. Там дуже важкі умови. Ці умови створюємо ми самі. Вже ж не приїхав якийсь повар, там є якісь там робітники. Це все Але є тут створювати. повар у вас в роті? Ті, хто тут в цих кругах, ті повари.
Деколи суші готуємо, але дуже рідко. Бо нема завозу свіжої риби. Скажи, різ можемо переварити. З великими Щось там проблемами. прилетіло десь. Ні, це вітер. Вітер, ви що? Якщо прилетить щось, то ми вам скажемо. Тут такого нема, щоб щось прилетіло. Ви що? У нас тут, дивіться, просто, але це не на камеру, бо це дуже військова таємниця. Тут стоять такі захисні магнітні поля, що снаряди такого відлітають. Залізний куб. Так, ну то зовсім інакша розробка, але. Як прилетить щось, то будете чути. Добре, повірте. Та але знаєте, за рік війни я дуже багатьох хлопців зустрічав, ті, що вже не воювалися. От вони були мотивовані, вони воювали, чесно, все тягнули, але все, вони згоріли. Згоріли, і це такі. І це велика проблема, бо в нас Ну чого? дуже, як сказати, вони фізично придатні. Їх ти не відправиш там на військово-лікарняна комісія, їх признає фізично придатними. Але хлопці психологічно не готові. І що з ними робити, це велике питання. От розумієте, коли молодий хлопець до 25 років побачить смерть. Смерть. Ти говорив з людиною, а вже людини нема смерті. І він знає, що він там був, а вже немає. Його, наприклад, товариша і так далі. Тому я говорю, мені 18-річних хлопців не треба. Треба від 25 до 40 навіть. Люди, які вже перейшли, мають якийсь такий страх є всіх. Кожен має страх. Нема такої людини, яка не має страху. Але є такий страх, який можна ще бороти. Все буде добре, що ти? Ні, ти кажеш, так буде все добре. А в таку погоду взагалі можна воювати? Треба. Та ні, розходимося. Який варіант? Перемир'я. Покажіть, може вам бутерброд на дорогу? Може водички? Дуже дякую, було дуже приємно. І вам не прощаємося. Щасливо. Прощаємось. Все гарної дороги. І розвернув москвичом. Просто розвернули, поставили між коліями. Це тут, да? Не потрібно переживати тут взагалі. Якщо треба буде переживати, я скажу, що потрібно Ви переживати. точно? Так, Ви так, встигнете нам сказати? Почувайте себе вільно, ми на війні, але тут теж сильно переживати не потрібно, тому що це ресурс все-таки, переживання, нерви. Тут потрібна стійкість і на виносливість, гра на виносливість. Ви зараз в основному що робите? Це підтримка, Це підтримка штурмових батальйонів, піхотних батальйонів, наносення вогневого ураження по їхнім засічкам, по їхнім координатам, тобто підтримуємо дію загальновійськового бою. В відсотковому відношенні десь 70% це піхота, 20% це бронетехніка і 10% це артилерійські установки їхні. Але пріоритет, звичайно, це піхота, тому що саме зараз вони використовують тактику піхотних штурмів Другої світової війни, тобто група осіб, там 10-15 людей, легко броньовані, ненавчені, просто йдуть, закидуючи м'ясом наші позиції, виявляють наші вогневі засоби, відмічають їх, і далі працює їхня артилерія по нашим виявленим вогневим засобам, ну і таке перетягування каната свого роду. Суто математично ми програємо цю війну, але по розвитку ми набагато спереді, ми більш навчені, ми більш мотивованіші, в цьому наша перевага. Заряджаємо? Так. Дальше, на білому. Гармата! Постріл! Сьогодні ми вже випустили 30 пострілів, але це не показник для нас. Ми працюємо там 100 пострілів в день. Це станом на 9-ту. Так. 9, майже 10. 24/7 працюємо, тобто вночі, вдень, вранок, нема різниці. Коли є цілі, тоді ми працюємо.
Є, звичайно, і погані моменти, не все так супер, але стоїмо, б'ємося, непогано, мені здається. Наприклад, те, що я думав перші дні війни, і те, що я вже прожив рік. А перші дні війни ви думали, капець. Я просто математично розумів, що БК в нас вистачить до середини березня. Я бачив, що в нас є висока мотивація, але знаючи, скільки в нас реально боєкомплекту, скільки на складах лежить, нас би просто не було б чим воювати, наприклад, без союзників. Нас просто прийшлось би здатися, тому що артилерія б не працювала, з автоматами на танк, ви самі розумієте. Очікування бою важче, ніж сам бій. 5-9. Закривай. Кутумір. 84. Гармата! Постріл! Що це ви робите? Міємо. А це коли стріляємо, то збиваємо, залишаються залишки пороха. Нагар, так мовити, так? Так, і збиваємо цей залишок, бо коли пхаєш слідуючий порох, щоб він не загорівся. Вони пробують різні напрямки, різні сили, і згідно з тим, де тонше, там вони стараються рвати. Де в них виходить продавлювати нашу оборону, там вони стараються рвати їх і проходити далі. Але дивлячись на дії взагалі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, це одна бригада, яка ще ні разу не була відведена. Ми постійно воюємо, ми не відходили. Супер. Я не можу сказати, що я не задоволений чимось, що я можу сказати, що є якісь такі сильні проблеми. Так, звичайно, ми буває відступаємо з позиції, але ми відступаємо з позиції, коли утримання її вже є недоцільним. Коли вона знищена повністю, або коли вона там в оточенні знаходиться. Відходимо, звичайно, не без цього, але темпи їхнього просування – це метри. Це метри. Це не кілометри. Мені іноді здається, що наша артилерія працює якби більше. Правда, я з цього боку стою, я, може, не чую. Я вже можу про це судити впродовж якийсь час. Ми, наприклад, з квітня були під Бахмутом, і весь час ми в Донецькій області. То, звичайно, вже відчувається, що в них є снарядний голод. Наприклад, коли раніше на один наш постріл приходилось там 10-20 їхніх пострілів, то, напевно, зараз співвідношення 1 до 1,5, 1 до 2 їхніх. Але все рівно в них більше, але відчувається. Їхня проблема в тому, це в неякісній коректуванні, в неякісній цілевказанні. Якщо в нас це відбувається на дуже високому рівні, то в них скоріше робота по площадям, робота по окремим цілям, тобто, слабо. А вас теж аеророзвідка зараз коригує? Так, звичайно, в десятки дуже сильно розвинута аеророзвідка, це, скажімо так, пріоритетна галузь для нашої бригади, тому так. Це можна трошки посунути сюди. Добрий день. Добрий день. Ми до вас, напевно. Присідайте. Я Настя. Олег. Дуже приємно. Взаємно. Це моє таке перевалочне місце. Я тут раз в тиждень буваю приїхати покупатись, постиратись. Нам зараз добрі люди також передали квадрики саморобні, камікадзе. Такі маленькі вони? Так, малесенький. Чіпляється батареєчка. Кілограм він спокійно тягне. Я чесно не скажу, маленька собі вартість його, взагалі маленька. Тобто пульт і окуляри далі потім використовуються. Сам квадрик, там, я не знаю, там 15 тисяч гривень чи 16.
Ага, тобто він зовсім. Зараз нам передали 2 штучки на пробу. Я зараз якраз оце виїхав в тил вчора з позиції, щоб з цим розібратися, зараз налаштуватися, підготувати боєприпаси і знищувати. У нас там цілей дуже багато, є і техніка, і все, що хочеш. Стоїть на місці, да? Так, так. Да. Не рухається. А з БК в нас зараз трішки тяжко, то не можемо так використовувати його. Якщо якісь там штурмові дії, от хлопці йдуть, типу, я їх веду пташкою. От так само, як вони тоді тих полонених брали. Вони там заходять в одну норку, кажу, кидайте в кожну норку гранати. Ми там з командирами рот сидимо зразу, ну, я літаю, вони там дивляться, все по радіозв'язку, зразу все коригуємо, говоримо. Бачимо там в норці якийсь там рух, кажемо, о, в тій норці там красне покривало, кажу, там є, типу, орки. Вони, типу, хоп, підійшли вже, все, знають, там обійшли це вокруг. Це старший цієї групи, який йшли, він зараз загинув. Це герой, з ним там купа відео було, я особисто знімав, як він ходив на штурми. Це в нього вже неодноразовий штурм був. І була теж ситуація, вони йшли на одну позицію, типу, там нікого взагалі не видно було. І вони підходять вже, і реально там 5 метрів остається, типу, якийсь бліндажик, і я бачу, з цього бліндажика вилазить типу, тіло. Я йому говорю, типу, там орки. Він хоп, в бік впригнув, там вони перекидали з гранатами туди-сюди, він 300-й, передає, що він 300-й, там, каже, середньою там щось в хребет залетіло, в руки, в ноги. І типу, він кидає гранати і не може закинути цю норку, бо він типу, так норка в одну сторону виходить, а він типу, так з цього боку і не може попасти йому в вхід в бліндаж. Він що вирішує? Типу, цей педик просто висунув автомат і типу, стріляє в одну сторону. Він з іншої сторони прямо по криші бліндажа обходить, просто забігає і впритик просто його розстрілює. І будучи 300-м, він далі почав, далі продовжив штурм, дійшов до кінця, довів людей, закріпилися. Знаю, що він загинув там. Ну, то, да, людина дійсно герой. Він мотивував майже весь батальйон, я вам скажу. Да. Даже відео подивитися, ті, що з ним там. Та він творив чудеса. І людина теж він мобілізований, перед цим взагалі типу, не служив, цивільний був будівельник. Також як літаємо, там просто там якісь розвідувальні польоти там, перед нашими позиціями. Пролетіли, подивились, там педики там і сидять, там де і сиділи, типу, там два, передали одразу піхоті, піхота вже знає, що що вони не самі, що ми бачимо, що ми спостерігаємо, їм вже якось легше. Що якщо ви їм поможете, там чи артилерію, чи самі? Да, багато хлопців так само, як я взлітаю, я одразу говорю, типу, небо наше, там, на яку позицію літаю, говорю ці позиції, що небо наше. І хлопці потім, як там приходять з позиції, говорять, типу, каже, я як чую небо наше, каже, я ногу на ногу закидаю, я закурюю сигаретку. Спокійніше стає. Коротше, коптери, це і аеророзвідка. Це зараз все, просто я не знаю, як раніше воювали без цього. Що це за книжка? Це Чорновол чи що? Я не знаю. Хто це читає? О, це Донбас. Донбас. Просто мені здалося, що це, а то ні, це не цей. Це... Время великих свершень. Коли мені було 18 років, в мене тато служив, брат служив. Тато якраз тільки дембільнувся. Мені стукнуло 19. Я 18 пішов в воєнкомат, типу, хочу служити. У нас тоді така ж в країні була штука, та і зараз, наче я не вникав в це. Призовний вік з 20 років. Типу, і на строчку, і везде. І я кажу, типу, хочу йти на контракт 18 років. Там кінець 18 років, вже там майже 19 було. Кажуть, я согласія типу, батьків. Мама каже, ніхрена. Типу. А воєнком знайомий каже, йди на строчку, а там каже, хоч в перший день каже, переведешся. Я пішов на строчку, і в ітогі там прослужив півроку на строчці, в 10-ку попав. Просто так по розподілу, ну так вийшло. Так, так вийшло, що попав в 10-ку, але типу, я збирався все одно йти в 108, бо в мене там знайомий був. У мене брат служив, і в нього був друг, він попав в 108 якраз в розвідзвод. І він типу, каже, йди до мене. А прослужив срочку, бо там теж у нас, буду говорити погані слова, корупція. На строчку мене взяли без питань, типу, ВЛК пройшов, все добре, а піти на контракт, каже, давай $300, тебе погана проблема зі здоров'ям, типу, і тому подобне. Ну я не платив нічого, я так все нормально вирішив. Тепер, типу, на вулиці ловлять, щоб забрати на війну. І таких людей я тепер просто презираю, які раніше просто такими ділами займалися. Щоб піти в армію, треба гроші платити. У мене тато теж йшов в армію, він теж гроші платив, щоб ВЛК пройти. Типу, тебе проблеми зі здоров'ям. Та які проблеми? Я хочу йти воювати. А брат і батько?
Брат служив там в інших підрозділах, 59-ки був, потім в 131-му баті. На даний момент він в 79-й бригаді служить. Це в Мар'їнці він? Так, да, але зараз він в шпиталі, трішки 300-й був. Слава Богу, легкий. А батько? Батько зараз на Херсонському напрямку. Він теж в якійсь бригаді? Якась там бригада, я вже точно не пам'ятаю, як називається. Але... А мама що? Та як, вже звикла. Совіє. От деталька готова. Це типу якась, що це, пластик, да? Да. Це один з елементів системи скиду. Скільки вона друкується спочатку? Повністю в зборі, щоб зробити десь години 3. Одну. Ну, спаяти це зовсім інше, надрукувати десь 3 години. У нас є людина, яка шарить моделювання. Коротше, така професія, як от моделювання, теж потрібна зараз в армії, так? Да? Звичайно. У вас є посада, типу така? Ні, немає. Одна частинка і друга частинка. Ага. От. Потім береться отака штука, кріплення саме. Ага. Типу ставиться сюди і потім ставиться корпус сам. Ага. Потім для того, щоб воно все працювало, нам потрібно трошки електроніки. От використовується така плата Arduino Nano на процесорі Atmega 328. Ця плата програмується буквально як хочете, так і програмуєте. Ось така програмка маленька. Оце все написано під оцю плату. Я оцю прошивку загружаю на оцю плату. Ну, понятно, перемикач, щоб включити-виключити зброс. Резистор 10 кОм, фоторезистор, який реагує на світло. Потім провода і один акумулятор. А хто це робить? Ви? Так. Конкретно ви? Ну, це моє робоче місце, так. Тобто заступник комбата ремонтує дрони, паралельно виготовляє бомби. Так, ну дивіться, в мене саме там спочатку виконую свої функціональні обов'язки, які там за посадою, якщо це як моє хобі. Типу, якщо я маю вільний час, я можу це робити спокійно. Та й, в принципі, якщо тут обстановка на фронті дозволяє, яка в мене типу такої роботи, як там по управлінню ніякої немає великої, то я собі сідаю та й роблю. А хто ви за освітою, що ви так все шарите? Чи тут навчились? Ну, це все сам я вчився. За освіта в мене Національна академія сухопутних військ. Ну, дивіться, ми ж не маємо боєприпасів артилерійських настільки багато, щоб там знищити всього ворога. І артилерійський вогонь, це типу, він ж не може попасти, наприклад, він стріляє на дальність 15-17 кілометрів, він ж не може так точно попасти вже, от як ми. Я, наприклад, можу підлетіти до будь-якого бліндажа, до будь-якої нори і закинути гранату прямо туди, в цей бліндаж. Використовуємо, дуже часто використовуємо і ефективно застосовуємо гранати F1, потім ВОГ-17, також це основний боєприпас, який ми постійно використовуємо. Боєприпас М430, це від американського гранатомета МК-19. І саморобні боєприпаси. Всередині тут засипано 500 шариків 4 мм. Коли відпускається боєприпас, він починає падати. Для того, щоб він стабілізувався і летів рівно вниз. І все. Потім, що нам ще потрібно для цього? Таке, що коштує. Та й все, більше нічого. От, щоб мені надрукувати оцю деталь, мені потрібно 12 грам пластика, це 4 метри звідси. Що у вас сьогодні на обід? Сольник. І рис. Каша риса. Ну і салат з крабових паличок. У нас були 2 позиції, і між ними заїхали БМП ворожі і висадили десант. Тобто наші були, грубо говоря, там в оточенні. І в них сідали батарейки на радіостанції, зв'язок треба. І піднести ніяк неможливо. І так вони 3 дні були майже в оточенні. Я їм з пташки приніс батарейки. І все було добре. Круто. А цукор? Що за історія з цукром? Також я влітав, кидав гранати перед нашими позиціями. Там перед нашими метрів 50 там ворог сидів, типу, ми кидали гранатки.
І чую, в цей момент по радіостанції виходить, ну, хлопці там з піхоти виходять на ротний і кажуть, нам треба цукор. Він каже, ввечері передам, а це був щось 12 дня. Ти каже, що нам до вечора робити без цукру? Я хов в бліндаж, лежить банка з цукром. Кажу, зараз я доставлю. І поніс одні 7 цукру. Скільки у вас дронів впало? Ну, в штуках не скажу, а в гривнях плюс-мінус можу сказати. Скільки? 13 мільйонів, мабуть. Гривень? Так. Можливо, і більше. 13 мільйонів, якщо, ну, ви про Mavic 3, він десь біля сотки зараз коштує, так? Да? Ну, у нас впало більше 100 штук, може навіть і 150. Конкретно в вашому батальйоні. Це була теж цікава ситуація. Хлопці тільки заходили, перша норка була. Вони, типу, ну, ніхто звідти не виліз, вони закинули туди гранату. І після того вони вже пройшли далі, взяли ще 4 пленних, і з тої задньої норки вийшло ще 4, і один остався в норці 300, його граната за 300-тила. 4 вилізли, вони кажуть, є ще хтось? То я кажу, да, типу 300-й. Пацани, типу, між собою, та давай доб'ємо його нахуй. Та ні, я виходжу. Ну, от дивіться, один з крайніх штурмів. А як ми взяли, куди він там був? Десь з Дальнього Востока десь. Вагнеровець. З Хабаровська? О, з Хабаровська. Приходить цей Юра. І він балакає, ну, я кажу, як ото раніше німці, то Ваня, иди сдавайся, где тебя взяли? Возле 3 слупов. І тому дивиться, що нахуй за слупи? Що це таке взагалі? Возле 3 слупов. Але ви вже знаєте, що таке слупи. Я вже знаю, але в цьому батальйоні 6-й рік. А хто допитував? Ви допитували вас? Всі, хто хоче. Смотря, що ви хочете узнати. Якщо просто пообщатись, то кожен може. Поварам там. Поварам вони відповідали, бо ті з ножами. Якщо типа по ділу, там, а що їм по ділу? Вони ж ніхера не знають, ні фамілія, ні отчество. Командира не знаю, того не знаю, ми сюди приїхали, там, де вони стріляли, ще з них нічого. Їх треба добре питати. Просто. Я тільки другий день на позиції. Там. Воюю з 24 лютого, але я тільки другий день на позиції. Це тоді, що 300-й був, то прийшов воювати за Большую Росію. Ну так, ми воюємо проти, ну то я розказував. Колективного Запада, а у нас у попереднього командира була кепочка з американським флагом просто, знаєш. От, і він оце його питає, він каже, ми тут воюємо типу, з колективним Западом, туди-сюди, поляки, французи. І заходить хан такий з кепочкою, і він на нього дивиться, і говорить, все. А він ще бородатий такий. Да. Я воюю проти Запада, я не хочу, щоб в Росію прийшла Америка. Меня обміняють, я опять пойду воювати. Ну, а крайні бачили відео, там, де колядували 10 вагнеров? А, це не вагнера, це не вагнера. Це ж на Різдво десь ви збирали. Якраз на Різдво. Це наше? Вони нас там колядували. А вагнера, то зеки типу вагнера вони такі чемні. Колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така, дайте дядько п'ятака. Приходили, самі здавали, самі в'язались, самі йшли. Нас один, то він в нього скотч розірвався, він каже, поправте мені. Він в нього скотч порвався, але він всю дорогу їхав так в машині. А потім вже сів на лавочку і каже, у мене тут скотч з руки слетів. Кажу, ти молодець, я совість є, кажу, сказав, не втік, кажу, молодець. Ну а нахуй воно мені треба, ви ще мене піздить почнете. Каже, я що, дурачок? Я що, дурачок? А як це взагалі відбувається? Типу, штурмують і що, вони там забулися? Це все по-різному буває. Вони не йдуть туди для того, щоб взяти когось в полон. Ну, Вони виконують першочергове завдання. Якщо у них є можливість, там, наприклад, противник здається в полон, то зрозуміло, що вони їх не розстрілюють, а беруть в полон. Тобто, є 5 позицій. 5 це забагато, беремо 3 позиції. 3 позиції відділення противника. Ми, наприклад, штурмуємо першу. Якщо ми штурманули без втрат, все в нас вийшло, ми зразу переключаємося, зразу починаємо без зупинки штурмувати другу.
І все, і так штурмує до тих пір, поки там у нас не буде Ефект там. несподіванки, типу, Так, поки... так, так. От чим швидше це люди роблять, чим швидше, тим ефективніше цей наступ. Тому що противник не встигає зрозуміти, що відбулося. Тобто, ну, якщо забігло на позицію там протягом 5 хвилин, штурманули одну позицію. Противник, до речі, на наступних позиціях не знає, що їх вже штурманули, а ми вже в них перед носом. Ось це ж така, типу, зараз тут на Донбасі така маневрена оборона постійно. Тобто там одна позиція пропала, ну, втратили одну позицію, там одну відновили, втратили, відновили. І оце так уже скільки ми тут вже 10-й місяць. Ну, але у вас на трохи позиціях посунулись. Так, трошки посунулись. Ну, я б не сказав, що там критично, за 10 місяців втратити 2 кілометри фронту, типу, це я вважаю, що це Ваш бат втратив 2 кілометри. десь порядка 2 кілометрів. Але відпочивати вже треба. Типу, там були ротації, раз одна була ротація, 8 днів ми від'їхали 30 кілометрів в тил, 8 днів там відпочили. Там 7,5. Провели там заняття, тиждень часу так інтенсивно попроводили заняття, бо там був новий особовий склад мобілізовані, які там ще не були сильно обучені. І все, і назад. 8 днів перекура за 10 місяців та й далі.